Громадянська війна в Іспанії. Не тільки громадянська війна. У лютому 36-го року на парламентських виборах в Іспанії переміг Народний фронт, сформований із лівих партій. Це аж ніяк не задовольняло правих і націоналістичних військових. У липні вони підняли повстання і сподівалися швидко захопити владу по всій країні. Наступ і взяття столиці були першочерговими стратегічними завданнями повстанців. Похід на Мадрид розпочався 22 липня із півночі силами генерала Моли. Республіканці відбувалися хоча і невміло, і неорганізовано. Але чисельна перевага у 4 рази дала результат. Так само не вдалося атакувати місто із заходу. Навколо Мадрида почав стабілізуватися фронт. На початок серпня повстанці отримували чверть території країни. Це були регіони із найбіднішим і найвідсталішим сільським населенням, котре навіть не намагалося чинити опір військовим. Із 10 найбільших міст країни заколотники опанували тільки Сарагосу на півночі і Севілью на півдні. Мілісіанос, тобто республіканська міліція, у невеликих сутичках здобувала досвід, котрий їй потім так знадобиться. Антоніо Гомес, учасник перших формувань народної міліції, згадував, перебуваючи згодом у Радянському Союзі. «Ми ніколи до цього не тримали в руках зброї. Ми не знали, як потрібно стояти в строю. Більшість мілісіанос були простими міськими жителями. Але ми відстоювали свою республіку. Виступаючи з Мадрида, ми прощалися із рідними, і вони нас відпускали із благословенням». У мирний час Збройні сили Іспанії налічували приблизно 210 тисяч чоловік. Але внаслідок громадянської війни Збройні сили обох сторін, що в ній брали участь, зросли дуже значно. І по обидва боки фронту воювали понад 100 дивізій, які мали на озброєнні близько тисячі танків, близько тисячі літаків, 15 тисяч гармат і мінометів. Після того, як військовим заколотникам не вдалося встановити свою владу в Мадриді і Барселоні, вони спрямували всі сили на формування спільного фронту для боротьби із республіканським урядом. Північні території, контрольовані військовими, негайно треба було з'єднати із південними. 2 серпня угрупування із 3 колон на чолі з полковником Хуаном Ягуа вирушило із Севільї у напрямку на Бадахос, містечко поблизу португальського кордону. 15-го числа загони Ягуа, маючи чисельну перевагу, увірвалися у місто. Марокканські загони і частини легіонерів влаштували криваву різанину. Це були перші масові жертви громадянської війни. Було розстріляно майже 4 тисячі міських жителів. Португальський журналіст Маріо Невес писав у своїй статті про події у Бадахосі. «Тут настільки багато вбитих, що немає можливості усіх поховати. Аби боротися із поширенням інфекції, доводиться більшість трупів просто спалювати». Події у Бадахосі спричинили шалений міжнародний резонанс навколо війни в Іспанії. Вона переставала бути громадянською і внутрішньою. Із самого початку повстання націоналістів підтримали уряди Німеччини і Італії. Від перших днів повстання вони допомагали транспортом і озброєнням. В цей самий час Англія і Франція пасивно спостерігали за подіями на Піренеях. На початку травня 36-го року на виборах до французького парламенту переміг Народний фронт, створений за зразком іспанського. Було сформовано уряд соціаліста Леона Блюма. Між політичними колегами в Іспанії і Франції одразу було підписано низку міждержавних угод. Одна із них передбачала щорічну закупівлю Мадридом у північної сусідки озброєння на 100 мільйонів франків.
Після початку повстання уряд Хосе Хіраля направив у Париж ноту із проханням надати відповідну кількість зброї. Одразу ж було перераховано потрібну суму. Але вже 25 липня французький уряд заявив про перехід своєї країни до політики невтручання в іспанські справи. В поставці зброї було відмовлено, кошти заморожено. Франція прислухалася до думки свого партнера-союзника Великобританії. Офіційний Лондон відмовлявся від будь-яких активних дій по відношенню до сторін іспанського конфлікту. Там побоювалися перемоги Народного фронту ще і на Туманному Альбіоні. Саме страх перед комунізмом зумовив позицію англійських консерваторів, а також слідом за ними і французьких правих, на так звану політику невтручання. Французький уряд Народного фронту провадив політику непослідовно, боявся сваритися з німцями і на деякий час припинив програму Народного фронту всередині країни. І головне, французький уряд закрив кордон в Піренеях. Тобто Іспанська республіка не могла отримати закуплену і оплачену зброю з Франції, тоді як її вороги отримували цю зброю. Крім того, через португальський кордон, а наші глядачі можуть легко собі уявити, що це означає для Іспанії, потоком йшла підтримка саме заколотникам. Саме за ініціативи прем'єрів Великобританії і Франції 24 серпня було підписано загальну європейську угоду про невтручання. Підписанти угоди зобов'язувалися не продавати Іспанії військових матеріалів і не пропускати їх своєю територією. Але не було передбачено втручання іноземних громадян у сам військовий конфлікт. 9 вересня під егідою Ліги націй у Лондоні розпочав роботу Міжнародний комітет із невтручання в іспанські справи. Його учасниками стали усі провідні країни – Великобританія, Італія, Німеччина, СРСР, США, Франція. Загалом 27 учасників. Восени 1936 року в Лондоні комітет з невтручання на чолі з британським аристократом лордом Плімутом вирішив, що не можна втручатись до справ Іспанії, це її внутрішня боротьба. І тому було поділено іспанські береги на сектори, і флоту великих держав доручено контролювати, щоб не було контрабанди зброї. Частина берега контролювалася флотом Англії, частина флотом Франції, частина флотом Італії, флотом Німеччини. Ми можемо собі уявити, який це був контроль. Звичайно, республіканці не отримували допомоги, а їхні вороги отримували. Учасники договору не збиралися сліпо дотримуватися його пунктів. Німеччина і Італія продовжували надсилати повсталим військову підтримку, у тому числі і фахівцями. 19 серпня італійська авіація провела бомбардування республіканських військових баз на острові Менорка. Наприкінці серпня уряди Німеччини і Італії ухвалили рішення про координацію дій по допомозі заколотникам. Спільне керівництво очолив голова військової розвідки Третього рейху адмірал Вільгельм Канаріс. Він був особистим знайомим генерала Франко з 1916 року. У той час, як проходило підписання угоди про невтручання, Канаріс домовився із іспанським генералітетом про продовження поставок зброї, допомогу особовим складам Збройних сил Італії і Німеччини. Іспанські націоналісти частину витрат мали оплатити одразу, а частину зброї отримали в кредит. 27 серпня загони Люфтваффе здійснили повітряний нарід на Мадрид. На боці генерала Франка воював славнозвісний чи сумнозвісний німецький легіон Кондор. І в Іспанії він з'явився в жовтні 1936 року і складався з бомбардувального полку. Спочатку було 3, потім 4 ескадрилі, винищувального полку. Спочатку було 3, потім 5 ескадрилі, розвідувальної ескадрилі, зенітної артилерії, батальйону зв'язку, а також спеціальних служб, технічних служб обслуговування.
Одночасно в легіоні «Кондор» знаходилося на озброєнні близько 150 бойових літаків. У зв'язку з тим, що Іспанію Німеччина використовувала як свого роду випробувальний полігон для своєї нової техніки, тому в Іспанію в рамках легіону «Кондор» прибуло чимало цивільних технічних спеціалістів. Загалом чисельність легіону разом з військовими і цивільним персоналом становила близько 5 тисяч чоловік. Крім того, в рамках легіону «Кондор» знаходилася також певна кількість німецьких танкістів. Загалом німці поставили іспанцям близько 180 своїх легких танків Т-1 і навчали німецькі спеціалісти іспанців володіти цією технікою. Радянський Союз не відставав від своїх ідеологічних ворогів. Уже наприкінці липня республіканський уряд звернувся до Ради народних комісарів СРСР із проханням про військову допомогу. 16 жовтня Сталін направив телеграму голові ЦК іспанської компартії Хосе Діасу про підтримку урядом СРСР іспанського народу. Наприкінці того ж місяця СРСР покинув комісію із невтручання, обґрунтовуючи цей крок її недієвістю. Більшу частину іспанського золотого запасу було перевезено до Москви на зберігання. Проте ці кошти пішли на оплату зброї та різних військових витрат. Радянський Союз послав Іспанській Республіці зброю. Радянський Союз послав Іспанській Республіці танки і літаки, які захищали небо Мадрида. І іспанці лагідно називали ці літаки кирпатенькими за їх обриси. Радянський Союз послав своїх так званих добровольців, ну фактично це, звичайно, були офіцери Червоної армії. І Радянський Союз заохотив, принаймні морально, створення інтернаціональних бригад. Радянських військових, які брали участь у громадянській війні в Іспанії, можна представити у вигляді своєрідної піраміди, на вершині якої стоїть головний військовий радник. В Іспанії впродовж громадянської війни цю посаду займали троє людей – Берзін, Штерн і Качанов. Рівнем нижче йдуть радянські спеціалісти при Генеральному штабі республіканських військ. Таких людей було п'ятеро. Крім того, радянські спеціалісти служили при штабах видів Збройних сил і родів військ. Рівнем нижче йдуть радянські радники при командуванні фронтів, армій, також при штабах дивізій і окремих іспанських полків. Вони допомагали іспанським командирам і начальникам штабів розробляти військові операції, давали свої відповідні поради. І нарешті четвертий, так скажемо, базовий рівень – це безпосередні учасники бойових дій, це радянські інструктори-спеціалісти, які прибули разом з технікою, її обслуговували і брали безпосередню участь в боях проти військ націоналістів. Тим часом в самій Іспанії відбулася чергова урядова криза. І 4 вересня прем'єром став лідер Загального Союзу трудящих Ларго Кабальєро. На його плечі лягло посилення влади уряду і забезпечення порядку в армії. Але єдина життєво важлива для республіки реформа, що вдалася цьому уряду, була земельна. Під тиском комуністів було прийнято закон про конфіскацію землі у ворогів республіки. Фактично це означало ліквідацію великої земельної власності в Іспанії. І з початку вересня націоналісти готували великий наступ на Мадрид. Одночасно їм вдалося захопити міста Ірун і Сан-Себастьян на півночі країни. Було перервано пряме сухопутне сполучення республіканців із Францією. Частини полковника Ягуе захопили Талаверу де ла Рейна, важливий комунікаційний вузол на підступах до столиці. До неї залишалося якихось 100 кілометрів. Зв'язок республіканського півдня із північною частиною було остаточно перервано. А там лишалися Більбао, Ов'єдо і смуга біля Біскайської затоки, котрі не вдалося захопити військовим. У столиці почали готуватися до оборони. Уряд Ларго Кабальєро, котрий називали «Уряд перемоги», намагався організувати оборону міста. Західніші столиці зводили три оборонні рубежі, котрі мали захищати місто на відстані 30 кілометрів
15 кілометрів і в передмісті. Важче уряду було навести порядок серед військових республіки. У республіканських частинах Центрального фронту дружинники і міліціанус все частіше полишали свої позиції, особливо під час бомбардувань націоналістів. У повстанців з'явився ще один козир у вигляді 40 швидких і маневрених італійських танкеток «Ансальдо». Це були одно- і двомісні броньовані гусеничні машини із кулеметом, розраховані на пересування у горах і інших важкопрохідних місцях. Міліціани збоялися цих машин чи не більше, ніж німці танків у 16-му році. Іноземна преса писала: після взяття Талавери дружинники Центрального фронту знаходяться немов би лихоманці. Вони навіть не намагаються залишатися на місці. Вони просто тікають. Дружинники на свій розсуд змінять позицію. Їм соромно, але їм також і голодно. Особливе значення мало для наступу заколотників взяття Толедо, давньої столиці іспанських королів. 27 вересня націоналісти захопили місто, що знаходиться за 80 кілометрів на південний захід від Мадрида. Було втрачено один із найважливіших центрів військової промисловості. Лінія фронту ближче і ближче підступала до столиці. Республіка перетворювалася на сторону, що у даному протистоянні вела виключно оборонні дії. 15 жовтня націоналісти розпочали генеральний наступ на Мадрид. Планувалося завершити штурм міста не пізніше 7 листопада, щоб, за словами радіокоментаторів, затьмарити це марксистське свято. Керував взяттям столиці генерал Мола. Під його командуванням виступило 4 військові колони. Генерал заявив: 4 колони зі мною, 5 в Мадриді. Він мав на увазі прихованих і явних прихильників націоналістів серед жителів Мадрида. У перші 3 дні наступу націоналісти досягли значного успіху. І з цього часу їх стали називати франкістами, оскільки генерала Франко було проголошено керівником національного уряду Іспанії. Під ударами танкеток, артилерії і кавалерії республіканські дружинники масово втікали із оборонних позицій навколо столиці. Вже 17 жовтня військові подолали майже 30 кілометрів, половину шляху, що відділяв їх від Мадрида. Було прорвано лінію оборони у районі Ескалона-Макуеда. Враховуючи загрозу, республіканський уряд вирішив кинути на оборону столиці усі існуючі резерви. 29 жовтня в районі села Сесеньї вони розпочали контрнаступ проти угрупування противника, що наступало із південного заходу. В операції брало участь 6 бригад чисельністю 16 тисяч чоловік. Бойове хрещення отримала щойно сформована танкова рота у складі 15 радянських Т-26 і нечисельна авіація також радянського походження. Танкісти розгромили марокканську кавалерію, що знаходилася у селі. Майже повністю знищили італійську танкову напівроту, але надалі успіху не розвинули. Про особливості цього бою радянський журналіст Михайло Кольцов, котрий перебував у Мадриді, записав у своєму іспанському щоденнику: «Тепер зрозуміла уся складність і ризикованість бою у цих вузьких міських вуличках. Тут не Східна Європа, де танк може легко розвернутися, розваливши паркан городу, зім'явши гірки чи навіть прорватися крізь дерев'яну хату. Іспанське містечко, ось таке як Сесеньє, тісний лабіринт вузьких горбатих прогулків. Кожен будинок – стара кам'яна фортеця зі стінами у 1.5 метри товщиною. Усі подальші міські бої громадянської війни кожного разу підтверджували слова журналіста радянської правди. Для оборони Мадрида величезне значення мало прибуття до Іспанії іноземних добровольців, котрі стали під знамена республіки. Ще 18 вересня виконавчий комітет комуністичного інтернаціоналу під тиском Сталіна
прийняв рішення про відправку до Іспанії добровольців-комуністів, що мали бойовий досвід для участі у війні на стороні Іспанської республіки. Проте вони не були першими іноземцями, котрі воювали за республіку. Першими добровольцями на боці іспанських лівих були учасники робітничої олімпіади у Барселоні. Вона мала відбутися у серпні 36-го року, але через заколот військових так і не розпочалась. Кілька десятків спортсменів-аматорів лишилися воювати в Іспанії. Серед інших ентузіастів, котрі ставали під стяги Іспанської республіки, були і українці. А вже у серпні до Мадрида прибув капітан Кореневський, колишній вояк армії УНР під проводом Симона Петлюри. У 1921 році він емігрував до Франції, звідки приїхав на допомогу республіці. Радник іспанської армії Малино, цим псевдонімом користувався майбутній маршал СРСР Родіон Малиновський, характеризував Кореневського як дивовижну хоробру людину, що самовіддано билася із фашистами. Інтернаціональні бригади, організовані Комінтерном, були поділені за мовною ознакою: імені Лінкольна – англійська, Гарібальді – італійська, батальйон Андре Марті – французька. Усього за роки війни до Іспанії прибуло понад 35 тисяч добровольців. Найбільше з них французів – майже 9 тисяч і поляків – понад 3 тисячі. Загалом було створено понад 30 інтербригад антифашистів з різних країн світу. Бригада імені Лінкольна мала американських волонтерів, бригада імені Гарібальді – італійців, бригада імені Тельмана – вождя німецьких комуністів, німецьких антифашистів. Багато українців з Західної України, з Польської Галичини билися в батальйоні імені Чапаєва, це трошки така екзотична формація. В результаті понад 30 тисяч інтернаціоналістів добре билися на боці республіки. Союзники націоналістів також не дрімали. Після того, як війська генерала Франко 7 листопада розпочали черговий наступ на Мадрид, мало хто вірив у перспективи республіканського уряду. 18 числа того ж місяця Берлін і Рим визнали уряд Франко легальним урядом Іспанії і розпочали налагодження дипломатичних стосунків. Вже за 10 днів у столиці Італії було підписано таємний договір про співробітництво і військові поставки між урядами Франко і Муссоліні. Фактично це була репетиція іншої, не світової революції, а іншої війни. Війни за завоювання світу тоталітарними західними державами – Німеччина, Італія. І ставлення до іспанської республіканської армії – це лакмусовий папір, який виявляє, чи людина має глибоко праві орієнтації, чи ліві. Я сьогодні не берусь сказати, які правильні, бо історія часом міняла свої симпатії, антипатії. А на Піренейському півострові продовжувалися перманентні, загалом безуспішні бої за столицю країни, котрі і визначили долю Іспанської республіки у найближчі 3 роки.